Покровські можновладці зазначають, вибирали місце для масштабних святкувань, зважаючи на зручність та здатність містити велику кількість людей. Першим варіантом був парк ювілейний. Але через необхідність коригування проєктно-кошторисної документації підрядник не зміг забезпечити доступ до центральних алей. Другим варіантом став стадіон «Олімпієць». Але враховуючи хвилястий ландшафт, відсутність зелених насаджень та освітлення, було вирішено відмовитися і від цього варіанту. Зупинились на третьому, найбільш вдалому, на думку організаторів. Кільце по вулиці Захисників України, колишній Дніпропетровський. Сцена буде розміщена біля круглої клумби, обличчям до автостанції. По двум полосам ми плануємо розміщення гостей в самі яркі виступлення естрадних артистів. Це 26 і 25 августа. І плюс задіюється територія в Березовій рощі і алея від дівчинки до екомаркета. А іменно, на території Березовій рощі буде розміщатися конкурсна програма для дітей, а також спортсменів. А по алеї від території дівчинки до екомаркета розміщається виїзна торговля і виїзні дитячі атракціони. На парковці напроти екомаркета буде знаходитися встановлене управлінням городського господарства, приобретене за счет средств городского бюджета, атракціони, 4 для самих маленьких наших жителей, ті, які в последующем будуть перенесені в парк ювілейний. Крім того, буде частково задіяна вхідна група в парк ювілейний. 25 серпня там проводитимуть два етапи програми «Караоке на Майдані». 26 серпня – урочисте відкриття пам'ятника Леонтовичу. Спортивні заходи проводитимуться в день на стадіоні «Юність». Додатково в зеленій зоні біля меморіалу встановлять 35 лавок. В час наймасовіших святкових заходів, на які міська влада очікує близько 30 тисяч глядачів, буде перекрито дорогу по вулиці Захисників України від кільця до світофору в районі екомаркету. Призупинять рух і на частині вулиць по обидва боки від Захисників України. Відповідно, буде змінено маршрути громадського та приватного автотранспорту. То, как перекрыта сейчас улица Днепропетровская, то есть от кольца до поворота на проспект Шахтостроителей, будет до 27 числа, до момента демонтажа сцены. Дополнительно с 10 утра до 2 часов ночи, 24, 25 и 26 будет дополнительное перекрытие дороги улицы Захисників Украины, а именно до светофора на Экомаркет. Соответственно, транспорт, который будет двигаться со стороны автовокзала, будет вправо уходить по улице Владимирская, влево в межквартальные проезды, внутриквартальные проезды микрорайона Южный. Транспорт, який рухається з боку Дніпра, буде направлений в ліву сторону по вулиці Європейській, колишнього Горького, а вправо по дорозі між парком Ювілейний і мікрорайоном Південний. В связи с тем, что частично задействуется в мероприятиях входная группа парка Ювілейний, то на момент этих мероприятий также будет перекрываться дорога между парком и микрорайоном Южный. Это будет происходить с 25 числа с 12 до 6 дня и 26 с 5 до 8 вечера. Относительно грузового автотранспорта, который проходит по улице Захисників України, то на в'їздах блокпости зі сторони Дніпра, зі сторони Селідова сразу предупреждають водителя, що существує об'їзна і направляється на об'їзну дорогу. Це у нас траса поселка Грішина, виїзд на мост Дімітровський. Більш детально з програмою святкових заходів, які проходитимуть у Покровську на День прапора, День незалежності, День міста і День шахтаря, можна ознайомитись на сайті телекомпанії «Орбіта». Там же знайдете і змінену схему руху громадського транспорту на період святкувань.